Я думаю, що ну, я не знаю, що твої говорять. Ну, логічно було б зараз, логічно, да, бездушно ставить себе на місце сатани, адвоката дьявола, але Путіну би вигідно, в понеділок буде в Сумах, він пише, мінус 24, то вигідніше все, в Києві на градус 2 менше буде, мінус 22, то вигідніше там при мінус 22, ну взагалі загнати в холод, да, заморозить, щоб труби полопались і все. От, і це було би, ну, з точки зору Путіна класне наближення кінця війни, що ми там готові будемо капітулювати. Тиждень якраз буде морозів. Потім хто зна, да, там потім воно піде на спад, і хто зна, чи в лютому, там всередині лютого ще будуть морозні періоди, а можливо буде рання весна, там сніг розтане до 8 березня та й все. От, тому, ну, дивним для мене виглядає, якщо не думати, що вони просто, Путін побоявся, що і у нього блекаути можуть бути, що ми будемо бити симетрично. От, і в Білгороді вони вже побачили, вся Росіюшка побачила, що таке сидіть без світла і тепла. Ще Орловщина і ще Підмосков'я. Там виключили повністю, і це було дуже помітно. І народ почав волати, що буде далі, коли невідомі українські дрони будуть прилітати. Ну да, і я так думаю, що просто перелякані ми і вони від того, якою може бути сучасна війна. Хоча теж, якби, знаєш, обидва режими, які не дуже про людей думають. Тому що якби у нас Зеленський думав про людей, то він би не довів би до такої ситуації. Вони думають же ж про блюдечко з голубою кайомочкою, про баблішко думають. І тому тут, власне, у росіян є перевага. І у нас є своєрідна перевага. У нас яка перевага? Росія большая, всю Росію ППО не закроєш. От, вони навіть від мінімальних шахедів не пробували робити купола, які у нас є там на трансформаторних станціях. І тобто ми можемо вибивати це якби наша над ними перевага. Ще одна перевага, крім того, що Росія більша. У Росії зима на 2-3 тижні довша. І, скажімо так, коли у нас уже тепло, в Уфі ще сніг лежить, да, там, або в Пермі десь, ну, за Волгою туди, на Вятку, от, і можна притушити хоч Казань, там, типа, хоч Сизрань, хоч ще щось. І зробити їм другу серію. Зараз Білгород без світла, а потім, може бути, там, вплоть до Уренгоя. От, і це теж перевага України. Можливо, зважаючи на це, вони вирішили, що а давайте там по енергетиці не бить. Мало того, російська сторона може взагалі сказати, а давайте не бить по тилам один одного. Ви не б'єте по нашим НПЗ. І тоді вони взагалі, це може бути весною настати, і вони весною будуть тоді у них буде перевага. Чому? Тому що у нас, скажімо так, не так багато об'єктів, які ми, ну, страшно, щоб вони побили. Да? Там, у нас фактично це тільки енергооб'єкти. І якщо весною пригріє сонечко, нам потреба, від тепла ми вже не будемо залежні. Тепло і так, умовно в квітні, да, от на Пасху. Да? А от у них ще буде прохолодніше, по-перше, а по-друге, об'єктів для враження нашого, ну, більше. У нас, ну, який список? От, наприклад, ми просимо, не бийте нас ось по таких ТЕЦ, там, по таких трансформаторних будках. Не будете? Ні, не будемо. Скільки список? 100. А вони нам викатять 1100. То, що не бийте ще НПЗ, не бийте по нафтовій, не бийте по портам, не бийте по танкерам, які по Чорному морю бродять, там, да, на загрузку йдуть, а ми по них б'ємо. От, не дуже хтось і хоче тоді. І виходить така ситуація, що енергетичне перемир'я зараз вигідніше, можливо, і нам. Але через місяць вигідніше буде Росії. І тому цей сатанинський режим може все перекрутити і сказати, так, ми ж ініціатори, ми ж за енергетичне перемир'я. Я ще хотів додати до цього, що
взагалі-то ми можемо попасти весною в ситуацію, коли і Путіну, і Зеленському вигідно буде, щоб інтенсивність війни була зменшена, не тільки по тилам не бить, а, наприклад, і на фронті. І таким чином Зеленський готовий воювати хоч 10 років ще. Чому? Тому що, наприклад, більші ротації можна робити, да, на фронті там періодично затища, там, от по Сумам, по Грабовському вони пробували отут на Сумщині піти, не вийшло, там теж стать фронт може, і такий більш-менш статичний фронт, наступати на одній-двох ділянках, або взагалі там перевести в війну малої інтенсивності, да, щоб там умовно не щоб росіяни втрачали не по 1000 людей в день, а по 100, наприклад. І Путін може довго торгуватися так. Чому? Тому що по великому рахунку йому ж не потрібне перемир'я без віддачі заморожених активів. Ще що вони вимагатимуть, зняття санкцій, в тому числі ніхто не говорить про зняття гуманітарних санкцій, щоб їхня зборна могла поїхати, якщо вже на зимову в Мілан вони не встигають, то щоб на літню вони могли встигнути, щоб їх в наступний цикл чемпіонату світу по футболу взяли, щоб клуби їхні в футбол грали. Це їм теж потрібно, Путіну це ж потрібно, тому що там бабки ничто и між все, як для нормальной мафии, да, як ото в мафии. Когда разговор идет о чести семьи, разговор о деньгах неуместен, да, там, оце ж, у Путіна це так, і вони на це мусять зважати. І тому їм потрібно в перемовинах сказати, щоб дійсно сказати, так Медінський же ж був прав, ми 20 років будемо воювати, і там ідіть лісом, і зараз ще там в Естонії, там ще десь почнемо, там типу, бойтесь нас, або віддавайте активи і знімайте санкції. То що оце по великому рахунку Путіну потрібно. Крім територіальних пред'яв до нас, да? Це те, що у Путіна на столі. Кажуть нам про це, не розказують. Ми просто пробуємо ставити себе на їхню позицію і на місці Путіна, щоб там Бабиренко і Береза вимагали. Отдайте 300 мільярдів, а ми все потратимо на відбудову Донбаса, просто з нашої сторони. Або там умовно, і з вашої, і з нашої, пополам, да? Але там Маріуполь перестроїмо ще раз. І обов'язково зняття санкцій. Це обов'язково теж у них буде вимога. А у Зеленський, якщо він розуміє, що він не виграє на виборах, так навіщо йому вибори? Він готовий і просто треба знизити інтенсивність війни. Треба, щоб війна була не такою жахливою, а такою, до якої ми звикли, умовно, там, в 2017 або в 2021 році ОБСЄ доповіло, що у нас було загиблих мирних жителів з боку ДНР, ЛНР, так званих, 7 осіб, а всього загиблих солдат було там щось близько 50 за рік. Так на таку війну Зеленський згоден буде навіть по 50 за день, там, і воювати, там, скільки 10 років провоюємо, таку війну ми потягнемо. Коли частину ЗСУ можна буде звільнити, умовно тримати там не 800 тисяч під ружьом, там, а 400. Коли умовно можна буде бригади на ротації виводити там на півроку, да, в частини в місця дислокації постійної. Де стихне фронт там по берегу Дніпра, там по Сумщині, Харківщині, будуть десь там вошкатися під Покровськом чи Мирноградом, там ще 10 років. Та раді Бога. І Путіну такий варіант теж може бути вигідний. Ви давайте подумаємо про таке, що це може бути вигідно і Зеленському, і Путіну. Ми, ще раз, з різних причин. Зеленському, тому що так можна бути вічним президентом. Путіна там інші причини.